Сполучені Штати припинять постачання зброї Ізраїлю, якщо той продовжить наступ на Рафах. Позицію Вашингтона підтвердив Джо Байден. У Ізраїлі такі заяви назвали розчаруванням і продовжують, як там кажуть, точкову контртерористичну операцію. Два дні тому сили Цахалу захопили КПП Рафах та почали просуватися у місто останній оплот Хамасу в секторі Гази. Що відбувається у палестинській автономії та яку тактику вибрав Ізраїль? У матеріалі Ольги Жудецької. Клуби диму від вибухів здіймаються над Рафахом. Це прикордонне з Єгиптом місто на півдні сектору Гази. Від початку бойових дій його населення зросло більш ніж учетверо. Адже сюди евакуювалися близько 1,5 мільйона палестинців, що втекли з півночі та центральної частини анклаву. Виїхали вони за рекомендацією Ізраїлю як до безпечного місця. І нині настрої в місті, яке щодня під обстрілами, панічні. Ситуація страшна, ситуація жахлива. Я зі своїм другом намагався забрати свої речі, але ми не змогли. Ізраїльські військові дали нам час, щоб піти, але цього недостатньо, щоб зібратися. Щохвилини чуєш ракету і не знаєш, куди вона впаде. На думку ізраїльських спецслужб, у Рафаху перебуває керівництво Хамасу, вичавлене сюди з решти автономії. Тому уряд єврейської держави вважає необхідною воєнну операцію в місті для знищення верхівки радикалів. Ці досі утримують сотню ізраїльських заручників, захоплених під час атаки 7 жовтня. Їх використовують як важіль у переговорах щодо перемир'я. Однак прем'єр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньягу підкреслює – Цахал увійде до Рафаха незалежно від результатів перемов. Ізраїль не дозволить Хамасу відновити своє злочинне правління в секторі Гази. Ізраїль не дозволить йому повернути свій військовий потенціал, щоб і надалі прагнути до нашого знищення. Ізраїль не може прийняти пропозицію, яка ставить під загрозу безпеку наших громадян і майбутнє нашої країни. Дії Сил оборони Ізраїлю викликають постійну критику світової спільноти, адже операції відбуваються у густонаселених кварталах і призводять до численних жертв серед цивільних. За інформацією палестинської влади, уже загинуло понад 35 тисяч мирних жителів, хоча ізраїльська сторона вважає ці дані завищеними. Нині найбільший партнер Ізраїлю, Сполучені Штати, ставлять питання Руба. У разі продовження наступу на Рафах США припинять постачання зброї Тель-Авіву. В американському уряді підтвердили, уже відкликали партію авіабомб. Також триває розмова про деякі види ракет та артнабоїв. Ми дуже чітко заявили спочатку, що Ізраїль не повинен розпочинати велику атаку на Рафах, не взявши до уваги та не захистивши цивільних осіб, які перебувають у цьому бойовому просторі. Оцінивши ситуацію, ми зупинили надання однієї партії важливих боєприпасів. Разом з тим ми збираємося і надалі робити все необхідне, щоб переконатися, Ізраїль має засоби для самооборони. В Ізраїлі заяву Вашингтона назвали важкою і такою, що викликає розчарування. Водночас у Тель-Авіві наголошують, від 7 травня проводять точкову контртерористичну операцію у Рафаху. Сили Цахал захопили КПП, єдине, що сполучало Газу із зовнішнім світом, оминаючи Ізраїль. За інформацією військових, вони знищили десятки бойовиків та виявили 3 тунелі терористів. У США погоджуються з тим, що поки про повноцінну воєнну операцію не йдеться. Однак покладають на Тель-Авів відповідальність за гуманітарну ситуацію. Ізраїль захопив цей КПП, Ізраїль зараз його контролює. Отже, ми чітко дали їм зрозуміти, що вони повинні якнайшвидше відкрити перехід і переконатися, чи гуманітарна допомога може надходити, чи більше нічого не перешкоджає її доправленню. Тим часом, окрім військової битви довкола Палестини, незабаром може розгорнутися ще й значна політична. За повідомленням ЗМІ, Ірландія, Іспанія, Словенія та Мальта розглядають можливість визнання палестинської держави 21 травня. А 10 травня Генасамблея ООН може ухвалити резолюцію про визнання права палестинців мати повноправне членство в Організації Об'єднаних Націй. Ізраїль назвав таку перспективу нагородою для тероризму, яка зменшить шанси на мирне врегулювання конфлікту в Газі. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».